І це теж є частиною пояснення, чому ми живемо в цьому треші. Тому що в нас є інформаційні технології з популяризації абсолютно ворожих сил. Любов Величко, моя журналістка, моя колега-журналістка, розслідувачка, яка зробила дуже таке резонансне розслідування стосовно телеграм-помийок всіх українофобів і зазнала атаки від цих українофобів, з'являється в цій студії, і я маю приємність вас привітати. Любове, дуже вам дякую, що ви знайшли можливість. Ну, ви зробили шороху тим розслідуванням. Зроблю паузу для наших глядачів. Може, вони не знають, про що мова, тому що не всі, можливо, стежать. В двох словах скажіть, про що мова, в чому суть оцього вашого дуже резонансного розслідування, яке дуже порвало оті, як то ми називаємо, ватні пукани, знаєте, от просто їх порвало просто. Вони, розумієте, таке враження, що з них просто, знаєте, зняли ширму і виставили на світ Божий. Ви розповіли в деталях, як через телеграм-канали, як через інструменти нам впаюється оцей сєпарський руський мір. І тепер саме вам слово, власне, скажіть, що це, щоб наші глядачі теж знали. Будь ласка, Любове. По-перше, добрий вечір. Дуже вітаю, дякую, вас, що Любове. Запросили. Дякую. Ми вирішили з'ясувати, наскільки потужним є вплив телеграм-каналів на депутатів правлячої партії «Слуги народу». Для того, щоб це з'ясувати, я опитала депутатів цієї фракції, 130 депутатів я опитала, і з'ясувала топ-5 самих популярних телеграм-каналів політичного спрямування. В цю п'ятірку війшли Макс Бужанський, це телеграм-канал депутата партії «Слуга народу» Максима Бужанського, Дубінський ПРО, телеграм-канал іншого депутата від «Слуги народу» Олександра Дубінського, а також три анонімних телеграм-канали «Тьомний рицар» позиціонує себе як той, який курує також якийсь невідомий депутат від партії «Слуга народу», а також «Резидент» і «Легітимний». Угу. І ми з допомогою спеціальної програми викачали із телеграм-каналів цих п'яти усі повідомлення за період з 1 вересня 2019 року, mm-hmm. тобто з початку роботи Верховної Ради, і до 1 квітня 2020 року. Всього вийшло близько 10,5 тисяч повідомлень, тобто це шквал інформації. І потім я в ручному режимі почала по окремим маркерам з'ясовувати, в якому світлі описують роботу тих чи інших топ-чиновників ці телеграм-канали. Тобто, якщо мене цікавило, наприклад, як висвітлюють роботу генпрокурора Рябошапки, я через клавіші Ctrl-F в Excel, це вся інформація була, знаходила усі повідомлення, де писали саме про Рябошапку, і розбивала всі ці повідомлення на три категорії. Таблицю. Перша категорія – це ті повідомлення, які в позитивному світлі висвітлюють діяльність Рябошапки. А друга категорія – це ті, які висвітлюють нейтрально. І третя – негативно. І таким чином в кінці я бачила уже у відсотковому співвідношенні, скільки позитиву, негативу і нейтральних… І хто що вкидав? Хто що вкидав. Багато дуже інформації про того ж Рябошапку, наприклад, писали «Легітимний резидент». Вони хотіли його підвести до відставки, як тільки побачили, що він не просуває. Трошки там. Так, не просуває. Не керований стає. Так, не просуває ті тези, які їм цікаві. Ось. Але, до речі, по телеграм-каналам і можна, як виявляється, з'ясувати, хто найближчим чином відійде у відставку і кого будуть просувати на призначення. Це такий інструмент творення політики, але в такий дуже такий специфічний спосіб. А російські вкиди? Оце було дуже цікаво, тому що по цьому якраз дуже боляче зреагували оті, кого я називаю українофобами. Я вам пізніше поясню саме, чому вони так боляться. Про що мова? Просто поясніть, щоб це люди зрозуміли. Про що мова йде? Як ви вистежили оці російські вкиди? Одним із маркерів мого дослідження було Російська Федерація, Кремль, Путін, Донбас і Крим. Угу. І мені було цікаво, як вони описують україно-російські стосунки і питання війни на Донбасі та Криму. І я побачила, що фактично всі наративи, які ми бачимо у ефірі федеральних каналів російських, вони всі копіюються в телеграм-канали. Ким? В нашому випадку ким? Резидентом і легітимним. Тобто? Це анонімні телеграм-канали. Анонімні. Так. Угу. І коли ми бачимо, наприклад, 1000 повідомлень, які розповідають нам про Путіна, і у 800 повідомленнях Путін описується виключно нейтрально, а у 120 позитивно,
то навіть не 120, а більше позитивно, то залишається питання, а кому вигідне таке висвітлення діяльності президента країни, з якою ми воюємо? Кому? Російський вкид. Чиста. Так, ну, це, ну, чисто... це чиста математика. Чиста таким математика. Самим чином, я побачила, що ті наративи, які вони висвітлюють про Донбас, коли вони називають терористів ополченцями, коли вони вживають, банально вживають не в Україні, а на Україні. А по якісь нейтральні певні такі конструкції, щоб не так гостро звучало це все? Угу. Вони взагалі, тільки три згадки за 10 тисяч повідомлень є про НАТО. Угу. Всього там близько двох десятків згадок є про Євросоюз, але при цьому гігантська кількість повідомлень про Росію, тобто весь наратив іде про російський. Тобто ми можемо так якби підсумувати, ну так на хлопський розум, що фактично всі ці найбільш популярні, частина з них анонімні телеграм-канали з величезною кількістю підписників і так далі, так далі. Це є повністю російські вкиди, повністю. Причому, ну, в чистому виді. Немає сумніву, ба більше. Чому вони так гостро відреагували на моє розслідування? Тому що, як показав ще одне наше дослідження на текстах, воно скоро вийде, «Резидент» і «Легітимний» є найбільш цитованими телеграм-каналами для російських ЗМІ, які пишуть про Україну, і серед проросійських українських ЗМІ. Тобто це було точкою попадання. Слуги народу читають саме ті телеграм-канали, які зараз намагаються сформувати інформаційний простір так, щоб він був проросійським. Проросійським, ну, прямо. Так. А по тих діячах на прізвище з малої букви вживаємо Бужанський-Дубінський. Це терміни. По них, от що ви по них, яку якусь свою таку аналітику, побачила, спостереження ви вивели? Там є ознаки замовності їхніх повідомлень, їхніх новин. Вони просто відробляють гроші. Вони багато пишуть про конкретні законопроекти, вони пишуть багато про якісь дуже вузькі речі. Тобто, якщо легітимний резидент, він пише більше про геополітичні речі, то Бужанський і Дубінський, вони більше про локальні пишуть. Там, умовно кажучи, в Херсоні там щось сталося, якийсь там директор заводу з кимось щось не поділив, вони будуть про це довго писати, місяцями будуть про це писати. Тому що, ну, схоже на те, що вони просто відробляють чиєсь замовлення. Якась заказуха. Так. А там про російськість є, ну, бо вони такі, ну, вони такі, знаєте, такі махровенькі. Ну, знаєте, тут я більше скидаю до думки, що, можливо, це просто їхня така точка зору. Вони мають на неї право. Вони мають на неї право, але для мене симптоматичним було те, що вони не підтримали хвилю хейту в мій бік, коли це зробив легітимний і резидент. А. Бужанський, коли прочитав моє розслідування, в той же день, через дві години, написав просто коротеньке повідомлення про те, що я прочитав це дослідження, і там було написано, що я там негативно пишу про таку-то особу. Так, я дійсно негативно пишу цю особу. Ха-ха-ха. Ну, тобто він, все. Перевів, це не зачепило зовсім. Ясно. Що зачепило? От зачепило за ту рашню, оцю, за ту русню, так? Розумієте, математика – це абсолютно чиста і чесна наука. З неї не посперечаєшся. Є цифра. Мої є аргументи відсоток, це цифри. Угу. Будь-хто зараз, прямо зараз, може зайти в Excel-таблицю, яку я опублікувала на своїй сторінці, і подивитися всю аналітику. От, і вручну, так само, як я, як я це зробила, вручну підрахувати, скільки позитиву, негативу і нейтралу є поточніша політика. Я вам дякую за те, що, власне, це сказали. І що почалося? Бо тут ми переходимо до, напевно, дуже неприємної для вас теми, тому що ви отримали погрози, причому навіть погрози розправою, а треба сказати, що ви є матір двох дітей, і для вас питання вашої безпеки, як все-таки, як публічного журналіста, ну це теж є питанням. Якщо я делікатно запитую, ви самі знаєте, що сказати, що ні. Що тут? Знаєте, це вже друга атака, масована атака в мій бік, насправді, тому що перша атака була в лютому цього року, її організував Анатолій Шарій. Після того, як я виступила... Теж термін. Анатолій Шарій – це проросійський блогер. І він зробив відеоролик про мене, побачивши про те, як я розповідаю колегам-журналістам під час тренінгу про методи російської інформаційної гібридної війни на прикладі Нових Санжар. Я робила тоді розслідування, і вони якраз
детально розписала, чому до цього прив'язана Росія. Шарій тоді вибухнув і почалися також хейтерські атаки. А це вже другий етап. Це вже, скажімо так, ми вже з Шарієм заочно знайомі. Ось. І я очікувала, що буде якась негативна реакція, тому що на дослідження... Викрити телеграм-канали в російських вкидах, довести це математично, цифрами, аналітично, це, ви свою роботу зробили. Звичайно, що їх це, їх це дуже розлютило. Тому що я витратила на цю роботу 3 місяці, а не кожен журналіст, реально, не має часу 3 місяці над одним текстом працювати. І в чому полягають, власне? Розумієте, все, що зв'язано з погрозами, має бути дуже публічним, бо це і є формою убезпечення, так? Тому якщо маєте можливість сказати, як це, в чому це виявляється, це вам дзвонять, чи вам пишуть, чи вам це анонімно, чи що відбувається? Знаєте, мені було дуже цікаво подивитись на сам алгоритм цих нападок. Я от помітила таку річ. Моя публікація з'явилася 13 липня в обід. Наступного дня аж вранці почалася атака з боку телеграм-каналів. Тобто їм знадобився час для того, щоб проаналізувати, подумати, написати методичку, розіслати її адміністраторам телеграм-каналів для того, щоб всі написали тексти. І дружно, синхронно, одночасно почали масовану атаку. Тобто навіть тут є один керований центр, і вони ще раз прокололися. Вони показали, що в них є якийсь певний мозковий центр, який на всі діє однаково. Правильно? Так. І там... Отак вони працюють. Протягом тижня, я підрахувала, було понад 50 новин на телеграм-каналах «Резидент легітимний», а також ще 7 телеграм-каналах, які їх підтримували. В тому числі, на наступний день після виходу публікації, дружина Анатолія Шарія, Ольга Шарій, опублікувала відео, де також присвятила цілих 15 хвилин розгляду моєї публікації. Спеціалістка. Так. В основному вона, звичайно, займалася перекручуванням, маніпуляціями, обливанням брудом, обзиванням нецензурної лайки мене як автора. Погрози були? І саме якраз після цього почалися погрози. Які? Мені рекомендували оглядатися на вулиці, мені не рекомендували більше писати про руський мір, інакше моїх днів залишилося дуже мало на цій землі. Мені рекомендували займатися дітьми, родиною, і не лізти не в свої справи. Так. Дуже багато було прокльонів, образ, нецензурної лайки. Так. Тобто, усе це масовано відбувалося, очевидно, для того, щоб просто психологічно якось завдати мені болю і відбити моє бажання більше на ці теми писати. А зверталися ви до якихось наших компетентних органів? Чи це, в принципі, це є кіберсфера, де там анонімна пише, як ти його вистежиш? Тобто це, чи це так просто і лишилося на рівні віртуального поки що, чи як? Правоохоронні органи самі звернулися до мене в той день, коли я написала пост про погрози. Так. Вони розпитували мене більш детально, просили скріншоти, всю максимальну інформацію, я їм передала. Зараз з адвокатом ми готуємо заяву про злочин, і ми її в середу передамо начальнику Броварської поліції. Тобто ви все-таки це так не лишите, і ви мусите себе убезпечити? Про такі речі потрібно говорити, потрібно створювати прецеденти. Ми, журналісти, звикли це все проковтувати, вважати нормою, але сьогодні вони погрожують, а завтра вони вбивають. Плюньте 3 рази, Боже, тут хоч дерев'яне. Плюньте 3 рази, я вас дуже прошу. Любо, не треба це. Ви знаєте, я не боюсь. Немає сенсу боятись. Та треба просто робити свою роботу, і ваша публічність, і те, що ви зараз про це говорите, це є форма дійсно убезпечення, це такий як щит інформаційний, і зрештою ніхто нічого кращого ще не придумав. Я вам дуже дякую за те, що ви це зробили, що ви про це розповіли. Будьте здорові і успішні, і активні в своїй професії, тому що дійсно те, про що ви, власне, опублічили, це має велике значення для медійної гігієни, в принципі. Бо все ж таки люди мають розуміти, що ви споживаєте, шановні, російські вкиди. Треба нарешті мозги свої включити і розуміти, що це дійсно є координовані російські вкиди на формування певної думки, а в нашому випадку думки правлячої партії, а це вже політичні наслідки. Отак вони працюють. А є у вас жаль, що ми так не працюємо? От український бік...
Називаємо це так, українська інформаційна якби спільнота, вона все-таки так не працює. От наші всі, в нас немає такого мережевого підходу, як в них. А знаєте, от вони вміють оце, вони вміють засунути свою інформацію, вони вміють оце просунути, вони вміють це централізовано робити. У нас це досить так атомізовано. Остап, це відбувається саме тому, що у нас немає бажання керівництва цим займатися, керівництва держави. Немає бажання президента, немає бажання голови СБУ. Так, погоджуюсь. По тій інформації, що я маю, навіть якщо з'являється подібна інформація, як і та, яку я знайшла під час свого розслідування, керівництво СБУ не буде цим займатися детально. Ну, та, ну, так, напевно, це не його рівень. Ну, типу, вони скажуть, ні, що... це не його рівень, просто вони вже домовилися із Росією про те, що вони будуть просувати російські наративи. Нам це ніхто не говорить, але це так і є. Тобто ви бачите, що... Та я не бачу, це мої інсайди говорять. Так, так, що, ну, та, я абсолютно хочу тут теж підписатися під цим словами. Я теж бачу, що є певна домовленість по публічному і масованому просуванні всіх російських меседжів, чітко артикульованих, але в різний спосіб, різними ротами і різними засобами поширений. І це є, і в цьому я бачаю повністю сплановану стратегічну кампанію, яка вже дійсно, і це вже політика, це вже, власне, є висока політика по продовженню окупації нашої країни через інформацію. Остап, в даній... Це насправді ставки дуже високі. Я просто нещодавно зрозуміла, що реально інформаційна політика України зараз в руках не голови СБУ, не керівництва РНБО, а в руках журналістів і громадських організацій. Поки що ми одні. Нас немає підтримки наших правоохоронних органів. От хто органів. Пахає, хто робить взагалі от свій неоцінений... А дивіться, за це дякую ніхто не скаже. Ну, ви ж знаєте, Любов. Ще й проклянуть, ще скажуть, тобі то треба... Я це роблю не для якогось дядька, я це роблю для себе, в першу чергу, для своїх дітей. Тому що я хочу жити в кращій країні, ніж ми живемо зараз. А якщо я нічого не буду робити, нічого не зміниться. Так, дійсно. Я вам дуже дякую. Любов, я вам дуже дякую за те, що ви завітали в цю студію, сказали, бережіть себе. Добре. Я вас дуже прошу. Дякую. Любов Величко, моя колега, журналістка.